Усім привіт! Ми з вами зараз в Ужгороді. Нарешті я приїхав в це чудове місто. Шукаю сакури, цвітіння сакури. Кажуть, вона вже майже оцвіла, але я не здаюсь. Зараз ми стоїмо на проспекті Свободи. І мені сказали, що потрібно їхати в центр, десь на вулицю Довженка, до міської адміністрації. Десь там повинно бути дуже цікаве місце в плані архітектури. І також там є сакури. Так, ну що, їдемо в центр шукати сакуру. Це проспект Свободи. Сакури є, але не дуже багато. Ти замок, замок, замок. Замки я люблю. Так, Ужгородський замок. Зараз пройду туди до центрального входу. Не знаю, чи мені туди пустять, але звісно, що ніхто туди мене не пустить, але зараз побачимо, що тут навкруги. Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького. Звісно, що він закритий. 12 травня. Зупинено. А сьогодні у нас тільки 27 квітня. Так, все, глянемо сюди, що тут у нас. Ну, мабуть, тут цікаво, але карантин. Добре, поїхали далі. Мені тут розповіли, що сакури красиво і по-багатому цвітуть біля будинку СБУ. Поїдемо зараз туди. Так, все, я вирішив прогуляти пішки. Машину залишаю тут. Йду пішки туди, куди мене послали. Це будівля СБУ. Там є якийсь сквер, там є якесь місце, де багато старих сакур. Побачимо. Так, можна піти туди, а можна піти сюди. Підемо сюди. Це Закарпатська обласна філармонія. Цікава будівля.
Погнали далі. Поїдемо сюди, бо там дорога зовсім трешова. Так, Ужгород — цікаве місто. Головне — залишити десь машину і шаритись ногами. Тому що машина, звісно, нічого не побачить. Центр міста не дуже великий. Якщо порівняти з Києвом, то він дуже замалий. Так що ходимо пішки, роздивляємось навкруги. О, песики.